У відповідь на звернення народного депутата Василя Петьовки до уряду Рахівщина і Тячівщина отримають кошти державної субвенції для благоустрою. Згідно розподілу на ці потреби, районний бюджет Рахівського району отримає 4 мільйони, а Тячівського – 3 мільйони гривень. Окремо 1,5 мільйона – Вільховацька ОТГ та Тячівська ОТГ. Серед робіт, які виконають за кошти субвенції, і капітальний ремонт покрівлі та фасадів частини будівлі Тячівківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Кошторис на вартість 2 мільйони 400. Були проведені всі відповідні процедури. Дякуємо нашому народному депутату Василю Васильовичу, він посприяв, тому є 1 мільйон коштів. Ми вже отримали постанову, відповідний документ Кабінету міністрів. 1 мільйон гривень було виділено на капітальний ремонт і утеплення фасадів школи в Тячівці. Перекриваємо кришу. Одна частина повністю ремонтується, один участок тільки перекривається металом. Ну. Далі будемо фасади робити, почиво. Ну. От мостки всі будуть робити на кром здання. Пандус, вхід головний буде там. Як кажуть місцеві, ця школа давно потребувала ремонту. Деякі роботи вдалося зробити за минулі роки, тому зараз школа на фінішній прямій до повної реконструкції. Це була школа постійно в 56-х роках, вона була занедбала. Благодаря нашим керівникам і нашій громаді Іван Іванович Ковач, і таким, як Іван Федорович, і таким, як Василь Васильович Петьовка, у нас пішов здвиг у школі. У нас є прекрасно багато дітей, учнів, у нас дуже прекрасні дітки. У нас, дивіться, школа, зараз скажу так, дала друге дихання. Ремонтні роботи планують завершити вчасно і сподіваються, що 1 вересня дітлахи сядуть за шкільні парти в оновленому приміщенні.